всі часи в Україні, на Закарпатті, зокрема, церква відігравала особливу роль. Адже саме вона була основним джерелом освіти і культури нашого народу. Протягом 19-го, початку 20-го століття функцію духовного осередку нашого краю виконувала саме церква Успіння Пресвятої Богородиці. Закладання основ сучасної церкви Успіння Пресвятої Богородиці відбулося 1753 року, як єпископської резиденції. Нову будову було розпочато єпископом Михаїлом Мануїлом Ольшавським на землях, подарованих жупаном Березької Жупи графом Євгеном Ервіном Шенборном. З 1770-х років тут планувалася резиденція єпископа, тому була закладена лише центральна частина храму, яку ми тепер бачимо, ця основа велика, прямокутної форми. Всередині були споруджені чотири кімнати з перестінками для того, щоб єпископ і його помічники могли там проживати, щоб могли виконувати свої функції. У 1775 році єпископську резиденцію було перенесено до Ужгорода. Там владика Андрій Бачинський провів значні ремонтні роботи як у храмі, так і в резиденції. Зведена ж будівля у Мукачеві залишалася порожньою. Тоді в кінці 18 століття єпископ Андрій Бачинський приймає рішення, що ці чотири кімнати і основу сучасного храму передати у власність парафіяльної громади, церква якої знаходилася, де тепер маємо подвір'я нашої школи. Всередині знесли всі перестінки, добудували основні великі колони з арками, добудували і заклали фундамент для цієї вежі і для святилища з цієї сторони. Проте через брак коштів уже розпочаті роботи довелося зупинити. Тільки у 1829 році роботи відновилися завдяки надзвичайній активності отця Василя Довговича. Саме він затвердив план перебудови у тогочасного мукачівського єпископа Олексія Повчія. За задумом пароха Довговича, колишня резиденція мала перетворитися у величний храм. Почали роботи в 1804 році. І завершили в 1859-му. 1859-му єпископ Василь Попович освятив уже наш храм в такій формі, в якій він є тепер, в основному. Малесенькі зміни тільки від того часу конструктивні відбулися. Початково споруджена вежа не була такою високою, як тепер. Але у 1837 році один з активістів громади Василь Бала звернувся до уряду за дозволом зробити її вищою. Так, після перебудови вежа стала найвищою у місті і служила місцем спостереження за пожежною безпекою. Як наслідок, форма купола, який ми сьогодні бачимо, абсолютно не відповідає всім іншим куполам, які є того часу будовані в єпархії. Ніде на храмах не знаходимо можливості пройтися довкола турні. Якщо є і купол, то він так закритий, що максимум ізнутрі через віконечко можемо подивитися на довколишнє середовище. На 1859 рік вже турня була сама вища в Мукачеві і з такої форми, як є. І там ходив дежурний пожарник, який вже мусив наблюдати. Після закінчення перебудови постало питання інтер'єру. Зокрема, необхідно було виконати іконостас. Для цього було запрошено визначного майстра єпархіального художника Фердинанда Видру. Стіни храму і частину нових ікон для іконостасу розписував єпархіальний художник родом з Мукачева Корнелій Фенцик. Шкода, що жодні ті малюнки, жодні ікони не збереглися. Із-за перипетій з братами нашими православними, через те, що Радянський Союз прийшов і ліквідував єпархію, ті всі малюнки були знищені. Не залишилося фотографій з того часу, є лише письмові згадки, як була розписана церква, де які малюнки знаходилися, в якому стилі. Сучасний живопис – це модерна інтерпретація візантійського малярства. У центрі загального простору домінує образ Христа Пантократора, що вказує на давні канони Візантійської церкви. Іконостас витримано у цій же стилістиці. Конструктивну роботу виконали наші митці закарпатські, пан Йосип Волосенський і пан Михайло Приміч. Конструктивну частину іконостасу. Сьогодні собор Успіння Пресвятої Богородиці є важливою пам'яткою, у якій поєдналися сучасність і історія. Споруда є унікальною, адже це єдина збережена церква, до будівництва якої долучилися визначні діячі історії краю.
посреди нас. Христос посреди нас. Христос посреди нас.